Ну і далі до нашого ефіру долучається Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Говорити будемо, з-поміж іншого, і про настрої російських мобілізованих, та про те, що переважить бажання жити чи служити кривавому диктатору. Отже, пане Павле, мої вітання. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Якщо ви чули зараз звернення Олексія Резнікова до російських офіцерів, як вважаєте, чи дослухаються до нього ці офіцери? Ну, ви знаєте, російські офіцери – це особлива каста російського суспільства, яку виховували довго, ще з радянських часів. Вони не асоціюють себе насправді з громадськістю, з державою, як з народом. І в більшості своїй, особливо старші офіцери, ну взагалі радянські і російські училища, військове, воно має на меті зламати особистість і перетворити її такий пластилін, з якого тоталітарне командування має створити таких олов'яних солдатиків. І тому я маю великі сумніви, що значна чисельність російських військових дослухається до слів нашого міністра оборони. Але треба розуміти, що в будь-якій такому конгломераті існує певна частка думаючих людей, які зрештою можуть прийняти рішення і швидше за все приймуть рішення. І неважливо нам. Це буде дуже багато, це буде мало. Головне, що кожен такий крок, кожна крапелька має на меті довести до росіян безцільність, злочинність цієї війни проти України. Ну, щодо безцільності і злочинності, то Путін зараз відчайдушно намагається змінити ситуацію на фронті. Він кидає в бій нове гарматне м'ясо, по суті. Наскільки оголошена ним мобілізація, на вашу думку, здатна вплинути на темпи нашого контрнаступу? І чи може вона, навпаки, бути вигідною нам через, наприклад, незадоволення всередині Росії? Ну, якщо говорити з військової точки зору, то ми, власне, не знаємо, скільки має бути призвано мобілізованих в російську армію. Слова Шойгу там про 300 тисяч – це тільки слова. Пункт указу путінського про чисельність мобілізації засекречений. Тобто невідомо, це може бути і 100 тисяч, може бути і мільйон. За оцінками аналітичних органів і аналітичних компаній, до війни мобілізаційний потенціал Російської Федерації – обраховувався в 2-2,5 мільйони осіб. Тож, скільки людей призовуть, невідомо. Зараз перші тижні мобілізації тривають, і можна сказати, що вона відбувається по декільком напрямкам. Перший – це те, що, власне кажучи, очевидний на виду, це те, що частину мобілізованих кидають відразу з воєнкомата, перевдягнувши, видавши їм якусь там зброю яку-небудь, кидають на першу лінію оборони, на фронт безпосередньо, де вони, власне, виявляються гарматним м'ясом. Адже люди, які або не пройшли підготовку взагалі, або пройшли її дуже давно, і їм для відновлення навичок мав би бути потрібен час. Це таке собі затикання дірок, що свідчить про катастрофічну ситуацію росіян з резервами безпосередньо на лінії оборони. Друга частина, можливо, вона більша, ніж та, що відправляється на фронт, це мобілізовані, які мають з яких мають бути сформовані нові частини і підрозділи російської армії, або відновлені ті частини, які були повністю розгромлені і виведені в тил. Там схоже, що більш дотримуються, так скажемо, військових технологій. І ці люди мають пройти первинну військову підготовку, бойове злагодження там на всіх або на частині етапів, від відділення до батальйона. Ну і, власне кажучи, це може зайняти
від 2 до 3 місяців. Ну і можливо, про це зовсім не говорять, можливо, з таких ж людей мобілізованих, найбільш підготованих, формуються стратегічні резерви. Це також там від 3 до 4 місяців. Отже, якщо в часовому розрізі говорити, то найближчі місяці, місяць точно, місяць-півтора, поява нових мобіків на фронті суттєво не змінить розстановку сил. І цією от паузою, цією от такою воронкою мають скористатися наше командування, поки найбільш ослаблений противник, здійснити максимальний, здобути максимальні здобутки. Адже, до слова, по-перше, це поки вони слабі, потім, по-друге, починається осіння розпутиця, зима. Отже, найближчі місяці, місяць-півтора, у нас часу на такі більш активні дії в порівнянні з наступними місяцями. Коли ні мобілізація, ні всі інші способи не допоможуть, Путін може зважитися на ядерний удар? Я думаю, що Путін готовий до ядерного удару завжди. Це така його психологія. І він знає, що це його остання зброя, яку він може застосувати. Безумовно, це зброя з шантажу. По-перше, це його шантаж. А що стосується прямого застосування тактичної ядерної зброї, я думаю, що це зброя відчаю, яку він може застосувати вже як ундервафи, грубо кажучи, як зброю останньої надії, коли відчує крах не тільки своєї операції, крах не тільки російської системи державного управління, а й особисту, грубо кажучи, наближення особистої смерті. А як щодо зброї для нас? От зараз триває контрнаступ наших збройних сил, бачимо успіхи і на Херсонщині, і на Луганщині. Яка зброя від наших союзників здатна була б кардинально прискорити деокупацію наших територій? Безумовно, наше командування продовжує просити наших союзників системи і засоби ППО дальнього радіусу дії, потім ракетні системи з радіусом дії понад 100 кілометрів. В першу чергу йде мова про найбільш зручне і швидко можуть бути поставлені ракети до 300 кілометрів, які діють для систем «Хаймарс». Багато розмов йде про танки, про бронетанкові засоби західних країн. Поки що переговори йдуть і щодо «Абрамсів», і щодо «Леопардів», і щодо «Леклерків», але поки що це питання не вирішується. Втім, це все дуже важливо, але безпосередньо сьогодні і зараз потрібні боєприпаси, потрібні системи, артилерійські системи. По-друге, потрібні боєприпаси до них, потрібні боєприпаси до «Хаймарсів», потрібні боєприпаси для стрілецької зброї, потрібне копіювання. Це дуже важливий момент, про який мало говорять, тому що насувається зима, і наше військо треба переодягти в зимову форму одягу, підготувати його до зими. А чисельність у нас армії дуже велика. До цього ніхто не готувався до початку війни. Це співставно з поставками періоду Другої світової війни, напевно. І нікого такого не було. Тобто наші хлопці мають бути для війни і одіті, і оснащені по-зимовому. Ми зрозуміли. На жаль, час спливає дуже швидко. Я дякую вам за вашу експертну думку. Чекаємо вас у наступних ефірах. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21».